Дівчинка Влада народилась в обласному перинатальному центрі 21 квітня із вагою менше 900 грамів. На 30 неділь 870 грам, зріс 35 сантиметрів в неї. Зараз вже трошки вона побільшала, трошки вес набирає. Зараз дівчинка вже вчиться дихати самостійно і розвивається. Трошки було волнення, трошки була переживала, що ну не виживе, ну персонал дуже хороший, чесно, я вам скажу. І насчет операції теж, і врачі теж. У палаті неподалік мама Лілія дбає про свою малесеньку Вікторію. Дівчинка народилась на 32-му тижні вагітності із вагою 1 кілограм 700 грамів. Я так дуже розстроювалася, коли ми такі родились маленькі. Я не очікувала, що 7 місяців вродиться дитина. Але дякувати лікарям, ну, дуже велике дякую, вони виходили. Дали, і вже нас скоро випишуть, буду надіятися. У відділенні інтенсивної терапії новонароджених обласного перинатального центру щороку проходять лікування 100-150 крихітних немовлят. Тут малечі допомагають боротися за життя. Виживаємість діток від 500 грам до кілограма складає в нашому закладі 80%. Це дуже гарний показник. Відсоток діток, які народилися з масою від кілограма до 1,5 кілограма, у нас складає 14%, і виживаємость серед цих діток 100%. За цими показниками стоїть важка праця медиків, поєднані з дороговартісним обладнанням та впровадженням сучасних методик. Наш заклад є єдиним в області, який відповідає всім критеріям наказу 726 МОЗ України про регіоналізацію надання медичної допомоги. І саме він був визнаний за участі зовнішнього аудиту та представників МОЗ як заклад третього рівня для надання перинатальної допомоги. Матеріальна база відділення поповнюється над сучасним обладнанням. Це відкрита реанімаційна система, кювези, монітори, лампи фототерапії, апарат ШВЛ з функцією високочастотної вентиляції та апарат терморегуляції новонароджених. За ці 3 місяці завдяки підтримці Сумської обласної адміністрації, обласної ради, фонда Пінчука, фонда «Заради життя», головою якої є президент асоціації неонатологів Знаменська Тетяна Константинівна. Завдяки International Medical Group до нашого центру надійшло нове обладнання. Таке обладнання особливо необхідно для дітей, яких називають поспішайками. Апарат штучної вентиляції легень – це експертний апарат, який дозволяє проводити як традиційну, так і унікальну високочастотну вентиляцію для тяжких дихальних порушень, для запалень легень, для легеневої гіпертензії. Таким способом ми виходжуємо і лікуємо тяжкохворих новонароджених. Особливо важливо, аби таке обладнання знаходилось безпосередньо в перинатальному центрі. Дітей, які народжуються у важкому стані, небезпечно транспортувати. Сьогодні ми це обладнання побачили. Сьогодні ми знаємо, що сьогодні наша медицина, наш медичний заклад таку допомогу може надати нашим дітям, нашим мамочкам, щоб не було у нас великих проблем на майбутнє з нашим. А майбутнє України дуже-дуже хороше. Ми переможемо, і наші дідлахи мають жити в суспільстві, де процвітає. Головне питання – це людина, де буде. Перинатальний центр, за рекомендаціями обласної військової адміністрації, має стати надкластерним закладом для надання допомоги найменшим жителям Сумщини. Сумський обласний перинатальний центр визначений єдиним надкластерним закладом, який може надавати перинатальну допомогу третього рівня, оскільки він відповідає всім вимогам, які мають до такого закладу ставитись. Відповідні пропозиції були подані Міністерству охорони здоров'я. Заклад активно розвивається і розбудовується, говорить директорка. На його базі проводять тренінги з опанування сучасних методик лікування і виходжування дітей. Ну, обласна рада – це наш заклад, і ми беремо на себе, і міський губернатор сказав, що ми будемо документацію, шукати кошти, і цей заклад має краще бути у нас в області, ну і на Україні. Я думаю, фахівці тут є, доктора є, наша задача – підтримувати і рішати проблему наших дітей. Зокрема, розробляють проектно-кошторисну документацію капітального ремонту будівлі. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, новини СТС.